Добрий вечір, добрий вечір, всім. Ой, ой. Що з тобою? Ой, ой, зуб болить. Ой, ой. Що з тобою? Ой, ой, що робити? А я знаю, що робити, що робити, що робити. Потрібно звернутися до зубного лікаря, який називається стоматолог. Стоматолог. А це боляче? Ну, не зовсім боляче. Дітям взагалі не боляче. А знаєте чому? Тому що у вас ще не постійні зубчики. У вас такі ранні дитячі зубчики, які називаються молочні. До речі, Левчику, а чи ти чув щось про фею? А, чув про таку фею. Існує така фея, яка ходить і різні зубчики молочні збирає, і звати її фея Зубаста. О! Що? Яка Зубаста? Фея зубна! По-перше, вона не ходить, а літає. А, я переплутав. Справді, зубна. Зубна фея. І розповідає, що вона має такі дві сріблясті торбочки. В одну торбочку вона збирає від дітей зубчики, які називаються молочні. Так, які напередодні випали. Так, дітки здають їй ці зубчики, вона кладе в одну торбочку, а з другої торбочки виймає срібну монетку і дає діточкам за молочний зубчик. Та, молодець, я думала, ти не знаєш про зубну фею, а виявилося, що Левчик знає, хто така зубна фея. Ось так, хлопчики, дівчатка, зубна фея одягає свої чарівні крильця і літає по місті, по селі, залітає, в кожне віконечко заглядає і шукає, в кого випали молочні зубчики. А діточки добре знають, що якщо випав молочний зубчик, то потрібно його поставити на підвіконник або під подушечку. І фея так одягає чарівні крильця, подивилась віконечко, на підвіконнику є, о, клас, можна залітати і забирати. А потім залетіла, подивилась під подушечку, о, є, забирає, ставить монетку і летить геть. Але навіть, Левчику, якщо десь зубчик випадково загубився і кудись закотився, так, то у феї є чарівні мишки, помічниці. Знаєш, що вони роблять? Ага, асистенти такі, мишки, так? Так, асистенти. Так, і ці мишки залітають до хати і починають швиденько шукати, куди ж закотився цей молочний зубчик. Знаходять і віддають чарівній феї. Ось так. А вона, ця фея зубаста, зубна, має ще чарівну паличку. Так. І якщо зубчика нема молочного, це не означає, що дитина буде без зубчика. Треба ж на цьому місці якийсь хороший зубчик, так, який називається справжній. Постійний. І постійний. І вона цією паличкою папах, та-та-та, пах. І виростає справжній великий зубчик. Він має тіло і має корінь. Так, і ще є десна. І все це так скріпляється, що можна їсти будь-що завгодно цим зубчиком. От. Левчику, діточки, ви знаєте, що зубчики допомагають нам перекушувати і жувати їжу. А також вони беруть участь у використовуванні різних звуків. А ще, зубки є основною складовою усмішки. Угу. Справді, хороші зубчики, коли вони всі є, то тоді людина не шепелявить, вона не говорить, отако добивитись, як подивайтеся, що добити. Правда? Якщо є зубчики, язичок опирається, і класно. Але у зубчиків є вороги. О, я точно знаю, що у них є вороги. Є багато. Їх дуже-дуже-дуже багато, вони такі страшні. О, і проти них треба боротися. О, і як би ти боровся з таким страшним невидимим ворогом? Проти того ворога, який називається мікроб. Так. А їх є дуже багато. Так. Треба боротися так. Ну, давай, розказуй. Зранку з'їсти кашу. Запити молоком. З'їсти булочку. В обід борщ. Бульба з сардельками і
Два компоти треба. І тоді з'являється сила, і можна боротися проти тих всіляких мікробів. Ось. Ой, Левчику, ну хіба так? Воюють з таким ворогом. Ось що ти наговорив? Їстися, їсти, їсти, їсти. Ну, щоб силу мати. Щоб силу мати воювати з ворогом. Ні, тут потрібні знання, вміння і звичка. Кажеш, звичка? Ну, яка звичка? Ворог є ворог. Проти нього треба просто боротися. Ой, який він пердюх. От тому тебе і болять зубки. Ой, болять. А скажи мені, будь ласка, ти систематично чистиш зубки? Я? Ти? Та ні, деколи забуваю. Кудись поспішаю і забуваю чистити зубки. А що, це обов'язково, так? Це дуже обов'язково, тому що зубки потрібно чистити. Двічі на день. Зранку, коли ти проснувся, і ввечері, перед сном, коли ти лягаєш спати. А взагалі, стоматологи рекомендують зубки чистити після кожного вживання їжі. Отак щось трошки поїв і щіточкою так чик-чик-чик почистив. І, до речі, діточки, запам'ятайте, що має бути добра зубна щітка. Зубки можна почистити навіть без зубної пасти. А зубної пасти потрібно брати дуже маленьку, таку горошиночку. Ось так. А це всі так думають, о, хороша зубна паста, хороша зубна паста. Саме основне – це хороша зубна щітка. І так довго треба, та тому що я не чищу довго. Я так шур-шур-шур-шур. І все. Та як все? Як це так шур-шур-шур? Ти знаєш, скільки потрібно чистити зубки? Скільки? Зубки потрібно чистити 3 хвилини. І не просто чистити. Не просто тако почистити зубки. А треба правильно їх чистити. Тут потрібні неабиякі знання. Діточки, я вас дуже прошу, ви підійдіть до мами, чи до тата, чи до бабусі, чи до дідуся. І попросіть, щоб вони вас відвели до стоматолога, який вас навчить, як правильно чистити зубки, бо там є спеціальна метода. І коли лікар вас навчить, ви будете впевнені в тому, що вас ніколи не будуть боліти зубки, бо у вас будуть найкращі зубки, найздоровіші зубки у світі. До речі, а сьогодні 9 лютого, і саме сьогодні всі стоматологи святкують! Своє професійне свято! Так, бо саме сьогодні Міжнародний день стоматолога! Стоматолога! Може, треба привітати і щось побажати? Ну, давай, Левчику, давай перший ти! Якщо я гарно привітаю, то вони мені ж швиденько вилікують мій зубчик, так? Добре, шановні стоматологи, так. Ми вас вітаємо з професійним святом. Ви робите нас привабливіше. Так. Ви робите наші посмішки чудовими. Так. Ви обереги нашого здоров'я. Тому що якщо зубчики болять, то і все тіло болить, і мікроби йдуть, і все тіло може захворіти, якщо зубчики нездорові, правда? Так, бо якщо зубчики нездорові, то всі мікробчики, які живуть на зубчиках, переходять до нас всередину і там роблять недобру справу. А я хочу ще... Побажання, можна я ще побажання? Давай, давай. Шановні стоматологи, я вам бажаю в першу чергу здоров'я. Сталевих нервів в роботі з пацієнтами, тому що пацієнт кричить: а ви мусите заспокоювати і робити щось робити. Так що вам сталевих нервів, гідної зарплатні. Отак. Так, гідної зарплатні. Оце я добре сказав, правда? І ми вам бажаємо, щоб завжди у нас були гарні білосніжні посмішки. Так, так, ми хочемо вам всім побажати усмішок, сонячних-сонячних днів. А ще я хочу побажати здоров'я вам і всім вашій родині. Зі святом вас! Зі святом. А я щось захотів почистити зубки на ніч. Щось мені так хочеться. Ой, Левчику, я надіюся, що не тільки ти, але всі наші дівчатка-хлопчики, які сьогодні є разом з нами, захотіли почистити зубки. Мерщі, біжимо! Беремо зубну щітку, беремо маленьку горошину зубної пасти і починаємо чистити зубки. Чекай, по команді. Так, так. Наші готові? Юні телеглядачі взяли щітку в руки, всі приготувалися. Добре. На старт! Увага! Поїхали! Куди? Куди?
от ти завтра підеш до стоматолога, він тебе навчить, що такого робити не можна. Ой. Треба легенько. Ось так. Та ну, стоматолог тобі все пояснить. Ну що, ви чистите зубки, мої лялі. Молодці. А тепер гарними, чистенькими зубками ви поцьомаєте маму з татом. Але в котерку я, Еліта, всім-всім-всім хлопчикам, дівчаткам бажаю, щоб ніколи-ніколи вас не боліли зубки, щоб завжди вони у вас були здорові і гарненькі, щоб у вас була красива посмішка. Де в котерку я, Еліта, всі вам говорять цьомки на добраніч! Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом, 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 цьом-цьом. На добраніч. На добраніч.